Від сьогодні на Львівщині масово вакцинуватимуть дітей проти кору. Відтепер зробити це можна навіть у школі. В області стартувала спеціальна кампанія МОЗу з вакцинації. Деталі з'ясовувала Христина Гашенко. У Дублянській школі біля медкабінету черга. Дітей вакцинуватимуть проти кору. Школярі охоче розповідають усе, що знають про хворобу. Що тебе обсипляє крапочками такими червоними. Та висока температура. Знаю, що її не можна вилікувати, тільки вакцину можна. Біля медкабінету також мама 9-річної школярки Яна Баландюк. Її доньку досі не вакцинували. Були такі випадки, що дитина в той момент, коли була вакцинація, і нам давно якби казали, що є вакцинація, є прививки, просто в той період вона могла або кашляти, або захворіти, або ще щось, що при осмотрі лікар не давав дозвіл на щеплення. За письмовою згодою батьків у медкабінеті дітей оглядає спеціальна мобільна медична група. На вимогу МОЗ це шкільна медсестра та сімейний лікар. Його спеціально запросили з лікарні. У Дублянській школі більшість учнів не вакциновані. Ми маємо 95% провакцинувати дітей в школі, щоб ми припинили цю епідемію. Ну, не епідемію. Перші немає епідемії, але буде припинена оця захворювання в школі. Усього на Львівщині щепити від кору безкоштовно медики планують майже 50 тисяч дітей. Додатково в область чиновники доставлять 70 тисяч доз бельгійського виробництва. Протягом останнього десятиліття в Україні відбувалася антивакцинальна кампанія. Були деякі роки, коли в Україні не було вакцин. І внаслідок цього маємо дуже багато дітей, які не були вакциновані в минулому. Чи вакцинувати дітей у приміщенні школи має вирішувати її керівництво, кажуть у міністерстві. Перераховують спеціальні критерії. Віддаленість закладу охорони здоров'я від школи. Чи потрібно туди їхати, чи можна дійти. Друге, кількість дітей, які знаходяться в школі, які не мали щеплення. Тобто, якщо така кількість дітей велика, наприклад, 25%, 30% в школі, то тоді простіше організувати це на базі школи. І третє – це питання можливості батьків прийти якби, в заклад охорони здоров'я, оскільки в закладах охорони здоров'я можна проводити щеплення виключно в присутності батьків. На Львівщині більше тисячі шкіл. У скількох із них вакцинуватимуть дітей, освітяни наразі сказати не можуть. Однак певні щеплення робитимуть переважно у місцевих медзакладах. Закінчити вакцинувати дітей на Львівщині у МОЗі планують за 3 тижні. Спецоперацію з вакцинації чиновники мають намір провести також в Івано-Франківській, Закарпатській та Рівненській областях. Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал Інтер. Львівська область.